ви знаєте, на жаль, я останнім часом на вулицю Бориса Глібського їжу не за власним бажанням, а за викликом Генеральної прокуратури. І по прізвищам слідчих, які підписали повістку, я можу спрогнозувати, що буде йти мова про газові питання. Ви знаєте, що дуже неприємно і сумно? Те, що людей, які захищали інтереси держави, які не здали жодного квадратного метра української території, які захистили газотранспортну систему України, які викинули з газового ринку тіньових напівкримінальних посередників і боролися з корупцією. Цих людей сьогодні або кидають за грати, або регулярно викликають на допити до Генпрокуратури. А якраз кого б треба було викликати? Так само тих, хто підписував Харківські угоди і здавав національні інтереси нашої держави. Тих, хто віддавав 12 мільярдів державного газу посередницьким структурам. Безумовно, тих, хто відмовлявся захищати інтереси України в Стокгольмському суді. От таких і державних чиновників, і тіньових ділків треба, безумовно, викликати до прокуратури і дійсно відкривати кримінальну справу. На жаль, ситуація в Україні інша. І ті, хто грабує країну, ті сьогодні країною і керують. Знаєте, що вчора Юлія Тимошенко тут була ввечері і тобто якийсь тут скандал чинився з допитом. Вона каже, що зірвала допит. Чого про це можете сказати? Ну, ви знаєте, в нас всі звикли до провокацій. І в тому числі і вчора, незважаючи, що адвокат попередив прокуратуру, що у нього є невідкладні справи, Генеральна прокуратура, порушуючи Конституцію і права людини, пробувала нав'язувати допити і слідчі дії без участі адвоката. Вони поспішають, вони виконують замовлення і, зрозуміло, для того, щоб відвернути увагу суспільства від реальної зради держави, зокрема, ви знаєте, вчора була така чорна річниця підписання Харківських угод, вони починають розповідати балачки, брехливу пропагандистську кампанію проводять щодо Тимошенко. Хоча я ще раз хочу вам нагадати події 2009 року в умовах найстрашнішої кризи, підписавши угоди, ми змогли забезпечити газ по цінам, які були напередодні в Україні. І на жодну копійку ціна на газ не була підвищена. Чому? Тому що передавали газ державі, тому що не грабували державні запаси газу. Тому що, я нагадаю, що населення взагалі повністю у нас забезпечується газом внутрішнього видобутку. І тому сьогоднішні спекуляції навколо підвищення цін на газ, замість того, щоб пояснити нездатність керувати країною, замість того, щоб пояснити масштабну корупцію у вигляді повернення 12 мільярдів газу, всі ці проблеми перекладають на населення і примушують їх платити. Це є серйозна проблема. Ну і форми у нас, на жаль, повертаються, знаєте, у нас як неототалітарізм, да, повертаються до класичної тоталітарної країни. Не тільки їх приваблюють прапори комуністичної партії Радянського Союзу, ну і форми такої дешової пропаганди, коли, пам'ятаєте, в радянські часи були штатні герої, які підписували такі листи звинувачення щодо радянських дисидентів. Так і зараз знову знаходяться штатні герої, які підписують брудні листи щодо Тимошенка. На жаль, нічого нового вони не можуть видумувати, а повторюють старі кандові радянські тоталітарні прийоми і засоби. Вчора був поданий позов до одного з суддів США проти Росукренерго. А ви не можете виточити, що це саме за позов, яку юридичну силу він матиме і коли може справа буде бути розглянута? Проблема полягає в тому, що ця влада, яка сьогодні панує в Україні, відмовляється захищати інтереси України. І фактично Мінпаленерго, НАК «Нафтогаз», керівництво яких фактично співпрацювало і співпрацює з «Росукренерго», ви знаєте, відмовилось в Стокгольмському суді від захисту інтересів держави. І фактично добровільно погодились передати 12 мільярдів кубів газу компанії «Росукренерго», державного газу, безумовно, повністю порушуючи енергетичний баланс
балансу України. У зв'язку з тим, що держава, чиновники державні, які зав'язані в старих і нових корупційних схемах, відмовляються захищати Україну, то, безумовно, Україну сьогодні може захищати тільки опозиція. І в зв'язку з тим, що юрисдикція Сполучених Штатів передбачає прийняття позовів, коли порушуються права громадян, коли грабуються громадяни, навіть в інших країнах, цією ситуацією скористалися опозиційні депутати Юлія Володимировна Тимошенко і подали позов на корупціонерів, які спробували привласнити 12 мільярдів кубометрів державного газу. Яка може бути за тим законодавством юридична відповідальність? Ну, ви знаєте, суди, міжнародні суди мають ту ж саму відповідальність, як і той же самий Стамбульський суд. Тобто є міжнародна юрисдикція, є статус міжнародних судів, і, безумовно, Україна може і не виконувати рішення. До речі, Стамбульського суду Україна могла би не виконувати рішення. Інше питання, що сьогодні Фемида працює не тільки з зав'язаними очима, як на класичній скульптурі, але ж і зав'язаними руками. І працює тільки за вказівкою з вулиці Банкової. Я переконаний, що ми повинні думати не про сьогодення влади. Ця влада піде. Рано чи пізно, я думаю, що раніше, ніж вони цього хочуть, але ж вона піде. Але ж нам треба захистити Україну, захистити її інтереси, в тому числі економічні, енергетичні інтереси України. І тому, отримавши позитивне рішення суду, будуть всі підстави захистити економіку і енергетичну систему нашої держави. Ви сьогодні прийшли до Генпрокуратури без адвоката, чи вони далі недовго? Чи... Хочете піти зі мною в якості захисника? Давайте сходимо. Чи плануєте ви там надалі? Ну, знаєте, завжди тут можуть будь-які імпровізації відбуватись з боку слідчих. У всякому разі, я постійно хожу без захисника, мені є що сказати, я готовий дати свідчення, і ви знаєте, я ніколи не ховався від виклику ні в Службу безпеки, ні в Генеральну прокуратуру. Мені нема чого приховувати, і я переконаний, що позицію, яку займав наш уряд, яку займала Тимошенко, яку займав я, вона відповідає інтересам України, відповідає Конституції і чинному законодавству. Тому нам нема чого приховувати, нам є що сказати. Якості свідка? Так, якості свідка. З якого питання?